Зараз до обстрілів ворога і до ситуації у нашому небі. От близько першої ночі росіяни обстріляли, ймовірно, балістичними ракетами Запоріжжя та Чугуївський район на Харківщині. Місцеві пабліки писали про гучні вибухи. От чиє влучання наразі невідомо. Також близько третьої ночі повітряні сили фіксували зліт бомбардувальників Ту-22. Повітряну тривогу було оголошено у більшості регіонів, але зліт виявився небойовим. І от детальніше про це і не тільки. Ми зараз розпитаємо у Юрія Ігната, це речник командування повітряних сил України. Він на прямому зв'язку. Наші вітання вам, пане Юрію. Пане Юрію, доброго ранку. Доброго ранку, вітаю вас. Пане Юрію, можливо, у вас тоді вже є подробиці, була це балістика чи ні, і наслідки. Розкажіть, будь ласка. Ну, власне, ви повідомляли про зліт Ту-22М3. Знаєте, що вони з аеродрому Чайковка, і це з півночі, з Калузької області, а також і з південних регіонів, це аеродром Моздок, атакують зазвичай Україну зараз звідти, з обох напрямків. Був переліт цих літаків, але застосування ракет не було. Було застосування ракет С-300, це керовані зенітні ракети, які противник часто застосовує по прифронтових територіях. Зафіксовано роботу С-300 у Харківській та Запорізькій областях. Ну, там попередньо без серйозних наслідків, тому інформація ще уточнюється. Пане Юрію, дозвольте трошечки пройтися по мапі повітряних тривог. Ми з Микитою сьогодні про це говорили. Хотілося б почути вашу думку. От коли ми повідомляли жителям, наприклад, Полтавщини чи Кіровоградщини про те, що в них повітряна тривога, в мене особисто виникає питання, а чому тоді на Черкащині вона не лунає? Алгоритм дії, оголошення цієї тривоги, і чи означає, що якщо зараз, наприклад, лунає сигнал тривоги, не знаю, Полтавська область, що за кілька хвилин, за кілька годин вже буде зачіплено Сумську область або Чернігівську? Ну, повітряна тривога оголошується по відповідних алгоритмах, відповідно до тих загроз, які існують. Інколи, буквально вчорашній навіть день, якщо дивитися, вся Україна була там оголошена, а Сумська не запалилася в самому додатку. Так? Ну, це ж потрібно розуміти, що не завжди може спрацювати система, не завжди може область одразу там, є якісь певні технічні моменти. Тому і ми намагаємося в телеграм-каналі повідомляти про ті ризики та загрози, які становлять на напрямках, особливо північ, південь, пишемо загроза застосування балістичного озброєння на тому чи іншому напрямку. Коли це тактична авіація, то вона працює, зрештою, може висіти там цілий день кілька літаків Су-35 і фактично загрожувати керованими авіабомбами або ракетами з цього напрямку одразу кільком областям. Тому тут потрібно реагувати на усі сигнали, які надаються, потрібно йти в укриття. Пане Юрію, скажіть, а оці от перельоти ворога там з Шайковки в Моздок, з Моздока в Шайковку, а ми думаємо, що вони будуть летіти, запускати ракети, а вони там просто прилітають. Це робиться для того, щоб вивідати, де наше ППО, де наші радіолокаційні станції, які починають працювати. Чи це їхнє там всередині? Ну, перегнати треба ту з одного місця на інше. Ну, безумовно, в них є свої завдання. Вони частину техніки можуть тримати на одному аеродромі, частину на іншому, для того, щоб, як у кілька днів тому, завдати ударів одночасно з кількох напрямків, тому що час підльоту від Шайковки до Азовського моря, ну, доволі великий. Так, треба облетіти Україну виключно напівкола, довкола, через східні області, не попадаючи в зону ураження наших ППО, і звідти відпрацьовувати вже по південних областях. Тому звідти від Махачкали їм, мабуть, зручніше, власне, висувати ці літаки на східний та південний напрямок. А от, до речі, можете роз'яснити, який прихований сенс того, щоб облітати пів України і робити запуск з Азовського моря? Бояться, що ракети попадають на їхню територію після зльоту, тому їм потрібна вода чи чому? Ні, ну дивіться, радіус ураження ракети, дальність Х-22 600 кілометрів. Тобто їм з півночі дістати до південних регіонів неможливо цими ракетами, саме тому частину літаків Ту-22М3 атакують і зі сходу, і з півдня, і з північного напрямку. Для літаків Ту-95 робити цього не потрібно, вони завдають туди і в сказку, і дальність ракет Х-101, ну,
за даними окупантів, 5500 кілометрів. Навіть якщо вона менша, все одно це доволі велика відстань і нема сенсу підлітати близько до території України. Пане Юрію, у нас є ще питання, нам не хочеться вас відпускати, але я бачу, що вам, можливо, треба води попити. Якщо необхідно, тому дамо вам невеличку паузу, але тим не менш, якщо є така необхідність, ви можете нею скористатися. І ми повернемось буквально за кілька миттєвостей, тому що є питання, які стосуються нашої безпеки, і є інформація від Інституту вивчення війни про те, що російські війська активізували удари по всій території України, особливо в тилових районах. І це ніби частина нової російської повітряної кампанії. Пане Юрію, чи помітили ви такі зміни і наскільки зараз важко відбивати ті ракети, які летять вже за іншими маршрутами, за новими маршрутами? Фіксуєте таке? Розумієте, ворог постійно шукає якомога легші шляхи, так, щоб менше попадати в зону ураження нашої протиповітряної оборони. Таким чином маршрути прокладає по різних напрямках, використовуючи, як ми вже не раз вам говорили, і рельєф місцевості, русла річок і так далі. Тому інколи ракета залітає десь, скажімо так, в Тернопільську область, так, розвертається і летить в Хмельницьку, скажімо, уразити аеродром. От ворог використовує усі методи, ці методи не нові абсолютно. Такі методи використовувались і фактично рік тому під час атак України на різних напрямках. Так само застосовуються і дрони камікадзе. Вони намагаються обходити потенційні місця знаходження нашої протиповітряної оборони, щоб якомога більше ракет та дронів долітало до заздалегідь встановлених. Пане Юрію, ви представляєте повітряні сили України, ви є голос, ви є обличчя, ми час від часу бачимо вас в ефірі, дякуємо за ваші коментарі. Скажіть, будь ласка, за ось цей період, майже півтора року триває повномасштабне вторгнення Російської Федерації на наші землі, чи знаєте ви речника командування повітряних сил, чи стежите за його інформаційними повідомленнями, що знаєте про цю людину і чи змінилася поведінка цієї людини? Тому що я особисто не стежу, хотіла дізнатися у вас. А ви про кого питаєтеся? Речника? Командування повітряних сил ворога Російської Федерації. А, ворога? Я думав, ви про мене... Ні, про вас ми знаємо багато. Так, ви зрозуміли. У них є речник Канишенко, який є обличчя брехливої російської пропаганди Міністерства оборони. От більше, зрештою, особливих речників я у них не бачу. Що це уособлення російської фейкової брехні стосовно втрат їхніх, наших, це уособлюється в тій людині і на інших пропагандистських ресурсах. У нас є достатньо велика кількість людей, які сповіщають наше суспільство, громадськість, сповіщають світ, представники різних командувань, напрямків, які намагаються в оперативному режимі надавати людям ту інформацію, без зайвих, зрозумівши, деталей, яка сьогодні необхідна про реальний стан справ. Ми відрізняємося від Росії тим, що ми дійсно говоримо правдиві речі і намагаємося доносити це якомога швидше і якісніше людям. Пане Юрію, стосовно активності ворога не тільки ракетної і не стільки ракетної, а й активності ворога там ударними гелікоптерами, так, або штурмовою авіацією. От один зі штурмовиків благополучно розбився, ворожий Су-25. Скажіть, а активність ворога у використанні авіації, вона якимось чином змінюється, особливо після того, як їхні коршуни падають? Після відомих подій з вагнерівцями взагалі було тихо. От, власне, в той день, коли це все відбувалося, і вже після нього, буквально кілька БПЛА було в повітрі, що було дуже дивно так спостерігати на системі Віраж планшет, було доволі таки тихо. Але одразу на другий день противник поновив свою активність в повітряному просторі, про що ми і повідомляли в телеграм-каналі. Була активність ворожої авіації, вона і є зараз. На лінії фронту безумовно, працює армійська авіація, це гелікоптери противника. І Су-25, наші побратими з ППО інших складових сил оборони порадували цією звісткою. Будемо сподіватися, що таких новин буде дедалі більше. Ворог буде продовжувати підтримувати наземні війська авіацією, а ми будемо намагатися якомога більше їх утилізувати.
Стосовно, власне, утилізації і авіації, і ракет, ми часто говоримо про системи ППО, але трохи рідше ми говоримо про радіолокаційні станції, так, які так само необхідні, особливо в комплексі систем протиповітряної оборони. От що необхідно нам від союзників в першу чергу в плані виявлення ракет ще, окрім того, що вони нам надали? Ну, бачите, наші союзники підтримують Україну постійно. Та інформація, яка надходить про зліт стратегічної авіації з дальніх аеродромів, так, для дальньої авіації та інша інформація надається нам нашими партнерами. Безумовно, це надзвичайно корисно для нас, і це все використовується для оборони країни. Те, що потрібно всередині країни, у нас є широкий спектр радіолокаційного озброєння, яке на озброєнні радіотехнічних військ. Про них мало згадують, але поряд з зенітними ракетними військами, авіацією повітряних сил та іншими складами є радіотехнічні війська, це очі повітряних сил, які 24/7 відстежують повітряну обстановку всередині країни та за її межами. Ну, якщо буде допомога від наших західних країн, а вона вже є, і з радіолокаційним обладнанням, то це, ну, це надзвичайно важлива річ, тому що щоб знищити будь-яку ціль, її треба бачити. Правильно. Бачити напрямок і руку, виявляти її своєчасно, сповіщати органи військового управління і приймати рішення щодо її знищення. Тому Захід допомагає нам і цими системами, але тут деталізувати ми це не будемо. Спасибі вам. Дякуємо, пане Юрію. Вам. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил України, був на прямому відеозв'язку.